У Чорткові на одній із насосних станцій встановлюють сонячні панелі, розповідає керівник водоканалу Віктор Гордієнко. За його словами, зараз працівники підприємства чистять та фарбують металеві конструкції під панелі. На них витратили 108 тисяч гривень. Тут по потужності має бути встановлено 15 кВт. Це дасть можливість нам трішки економити по електроенергії, оскільки електроенергія вона росте. І це є одним з головних чинників тарифу на воду. Самою більшою проблемою це є власний тариф. Це таке питання трошки болюче для всіх. От. Ми надіємося після реалізації цього проєкту зекономити і трішки менше підносити тариф. Наразі за водопостачання жителі Чорткова платять майже 35 гривень, а за водовідведення – 23, розповідає Віктор Гордієнко. Він показує насоси, які підключать до сонячних панелей. Ми бачимо, два основних насоси працюють, також резервний. Оці два насоси, вони по 7,5 кВт. Звідси вода потрапляє в саме більш густо населену частину міста. Це в нас мікрорайон Кадуб. Кадуб, Золотарка, також вулиця Незалежності, тобто де саме більше багатоквартирних будинків. Ця насосна станція, вона забезпечує водопостачанням 2,5-3 тисячі абонентів. Ну, тобто це десь може бути 7-8 тисяч людей. На запитання, скільки грошей вдасться зекономити на електропостачанні після встановлення сонячних панелей, відповідає так. На даному об'єкті воно буде більше, як 30%, оскільки днем насоси качають активніше, а вночі вони взагалі можуть навіть і зупинятися. Ця насосна станція з 12 по 5 ранку може і не працювати. Тобто, тому ефективність буде від них в рази більша, ніж, наприклад, інших станцій. Також сонячні панелі планують встановити на водозабір та на очисні споруди, розповідає чоловік. Робитимуть це працівники водоканалу. Ці сонячні панелі отримали від швейцарських партнерів, розповідає голова Чортківської громади Володимир Шматько. Стефан Дьорт, який, скажімо так, вже другий раз нам допоміг в реалізації нашої амбітної мети. Перша сонячна станція встановлена на даху лікарні, другий рік вже практично йде економія грошей, генерація сонячної електроенергії. От, і він побачив, що ми якісно звітуємо і якісно, ну, скажімо, тим пишаємося. Цю партію там 978 панелей нам вдалося отримати також в рамках цієї комунікації. Ми їх привезли в Чортків і зараз розробляємо локальні проекти. Робимо енергоаудити приміщень садочків і шкіл, також нашого реабілітаційного центру «Дорога в життя» для дітей з інвалідністю. Нагадаю, минулого року на даху Чортківської стоматологічної поліклініки встановили 56 сонячних панелей вартістю 1 мільйон гривень. Вони мають потужність 21 кВт. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.